Насправді ми тільки в очікуванні того, що буде відбуватися свободи слова в зв'язку із тими змінами, які відбуваються загалом в країні. Але сказати про те, що свобода слова у нас надзвичайно обмежена, в принципі, я вважаю, що не можемо так говорити, заперечувати, тому свобода слова вона є, те, що буде з нею, це питання. Так як хочу, так, так і розмовляю. А в Ужгороді так тим більше, як по мені. Ми просто із Києва приїхали, поэтому абсолютно. Ну, в цілому, мабуть, тенденція, яка двигається в лучшу сторону, люди можуть розмовляти, можуть виражати свої мислі, і я думаю, що то потепління, яке сьогоднішнім днем присутствує, воно буде способствувати ще більшому выражению мысли человека. Человек не будет задумываться о том, как это скажется и какие будут последствия этого. Поэтому я думаю, что каждый должен иметь возможность озвучивать свое мнение, не боясь того, как к этому отнесутся одни или вторые люди. Поэтому я думаю, что сдвиги есть положительные. Не, люди висловлюються всюди, и в социальных мережах, и так, наяву. Я думаю, все добре. А, ну, на даний момент, в принципі, обмежень немає. Ну, журналісти досить непогано почали тепер свою діяльність, досить непогано почали розвиватися. Якщо порівнювати часи при Кучмі, то там такого, наприклад, не було. Тому що не було такої можливості. Ну, тепер може кожен висловити своє слово, але є такі люди, які не хочуть висловлювати свої слова. Я думаю, що на даному моменті ми на хорошому рівні, дійсно, дуже багато ми можемо висловлюватись, власну позицію. Головне, щоб це було в рамках розумного і, звичайно, в рамках закону.